Вимагати грошей тільки за те, що ти маєш владу – перевірена схема. Голова місцевої ради одного з районів Львівської області захотів 500 тисяч гривень за виділення 3 земельних ділянок. Посадовець уже був готовий забирати зі свого рахунку першу частину жаданого хабара, коли його затримали міліціонери. Було викрито під час підтвердження отримання на рахунки частини суми неправомірної вигоди в сумі 120 тисяч гривень. Здирника невдовзі судитимуть. Наразі ж правоохоронці перевіряють, чи затриманий вимагав хабарі раніше.